Вітаю, це «Єстети». Ми говоримо тут про найцікавіші, найяскравіші книжки. Я хочу розповісти про отаку трилогію. Якось так трапилося, що розповідаєш про трилогії, але так воно є. І це трилогія Стівена Фрая, відомого актора, відомого стендапера британського, ну і такого справжнього британця, такого знакового британця, з усім його англійським гумором. І от своїм англійським гумором Стівен Фрай переповідає фактично всю античність. Він переповідає античні міфи, перша книга, потім героїв, розповідає про античних героїв і розповідає про Троянську війну. Власне, такі три книги формують такий цикл. І тут можна прочитати про все, власне, про Зевса і як він захоплював владу, про його протистояння з титанами і там, зокрема, з Прометеєм, про його любовні інтриги і взагалі про всіх олімпійських богів. Потім, коли йдеться про героїв, звичайно, про Геракла, про Персея, про Тесея, ну, про весь цей пантеон героїчних постатей з античних міфів, яких всіх пізніше забрали на небо і розкидали там як сузір'я. Ну і про Троянську війну. Також з екскурсом в передісторії, як так склалося, як тривало, чим завершилося. Такий величезна така праця. Але з іншого боку, попри те, що тут видно ґрунтовано на багатьох джерелах, це так жваво, як вміє зробити Стівен Фрай. Можливо, комусь буде навіть дещо дивно від цього його гумору. Але от він з гумором переповідає ось весь спадок античної міфології. Надзвичайно цікаво як вступ, але навіть якщо ви і знаєте достатньо багато про античні міфи, тут багато чому можна подивуватися, багато що буде уточнено. Ну і, звичайно, вас не покидатиме хороший настрій, попри те, що всі античні міфи страшні і доволі жорстокі. Фрай їх оглядає з позиції такого іронічного нашого сучасника. І, відповідно, це надзвичайно цікаве читання, з якого, знову ж, можна зробити досить багато висновків про всю античну цивілізацію, та й і про сучасну нам цивілізацію також.